Перша чистодяка зібрала більше 200 дніпрян. Вони прийшли прибирати на 13 засмічених місць. Організатори вибирали локації, прилеглі до житлових масивів, парки, сквери, балки тощо. Ми і хотіли, щоб люди не ходили куди-то убирати кому-то в центр. Вони прийшли на своїй землі, в своєму районі, в своєму масиві, де вони живуть, і зробили потихонечку чисто. Вибір місцин обговорювали з департаментом парків та рекреації Дніпровської міськради. Там допомагали знайти місця відпочинку, де прибирати силами комунальників складно або й неможливо. Ця територія взагалі, в принципі, належить лісному господарству. Допомагаємо устраювати цю акцію на тих територіях, на яких нас немає можливості убирати з городськими силами. За кожний мішок зі сміттям учасник отримує дяку – умовну одиницю обміну на товар або послугу в закладах партнерів. Це необхідно для наших партнерів, по більшому рахунку, для яких необхідно зрозуміти, як, в принципі, оцінити ті бонуси, які вони нам предоставляють для акції, для того, щоб це було справедливо. На кожній місцині свій куратор групи. На проспекті праці біля входу до тунельної балки процесом керує головний художник Дніпра. Приходять ребята, видаю їм мішки, перчатки, приносять. Вот сейчас надо будет отметить, извините, сейчас пропущу, отметить, кто принес, чтобы потом зафиксировать, кому выдавать, сколько дяк. Батьки дніпровської чистодяки надихнулися прикладом Фінляндії. Там за схожим принципом держава мотивує громадян. Там є прямо сайт, на котором ти можеш зайти, вибрати меню зон, нуждающихся в уборці, вибрати меню бонусів, що ти можеш отримати, убрав ту чи іншу локацію, зафіксуватися. Отметить, що ти убрав, і отримати свої бонуси. Тому країна все время в ідеальній чистоті. Аліна, Валерія та Сузанна вирішили назбирати дяк на фотосесію. Кажуть, заохочення – не основна мотивація. Живуть поруч, частенько бігають балкою. Тож вийти прибирати чи ні – питання навіть не стояло. Я цим літом тут бігала регулярно і звертала увагу на цей весь мусор. Дуже неприємно, во-первых, бігати. Взагалі неприємно, що люди вважають нормальним, де там покушати там і нагадить. Для нас це взагалі знакове місце. Ми хочемо, щоб воно було чистим, обов'язково. Дуже багато тут людей відпочиває, але мусор є мусор. За три організаційні тижні до акції приєдналися майже 30 партнерів. Обміняти дяки на товари чи послуги можна було день у день. Олександрі зібраних мішків вистачило на каву та тістечко. Здравствуйте. Я бы хотела поменять дяки, чистодяк на кофе и чизкейк. Хорошо. Это замечательно, потому что это дополнительный стимул, безусловно, и всегда приятно после той же уборки прийти и выпить кофе. Но, в принципе, главное – это то, что мы сможем собрать очень сильное комьюнити неравнодушных людей. Власник одного з закладів-партнерів поділився. До пропозиції спочатку поставився скептично. Навіть є спеціально звичайні люди, є бюджет, є ще щось. Но после беседы с Ладой я понял, что это очень крутая инициатива. Если это станет какой-то традицией, это будет очень круто. Результат. 217 дніпрян на 13 локаціях зібрали 985 мішків зі сміттям. Міські чиновники пообіцяли посприяти ініціативі. Сміття вивезуть комунальним транспортом. Організатори чистодяки процес проконтролюють, а продовження акції невдовзі. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.